Дякую вам за все, що ви робите, як захищаєте нашу державу. Так може, сьогодні наприкінці матчу. Дякую вам за службу. Дякую вам, президент. Велике дякую. Eric, thank you so much for your bravery, a great honor. It's my honor. Thank you so much. Thank you so much. Вот уже это. Уже третий выступ. Ярослав. Бог, позвольте приветствовать вас. Вы молодец. Герой, вітаю вас. Дякую. Служу приветствую. Дякую. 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 Повернем. Спасибо. Спасибо.